Російський зенітно-ракетний комплекс «Тор» все частіше гине під ударами Збройних сил України. І що нам робити? Міністерство оборони Британії опублікувало свою коротку оцінку цього комплексу. Британці вважають цю систему критично важливою для прикриття сухопутних військ. На відміну від торів, російські панцирі переважно використовуються для прикриття аеродромів та інших важливих цілей в тилу. На цей момент тори більше працюють по перехопленню українських безпілотників. Але однією з головних уразливостей цих ЗРК британці вважають стомлюваність екіпажу. Він складається з трьох людей, і йому надзвичайно складно працювати під час довгих чергувань. Втома операторів, радарів та інших систем, що вимагають підвищеної уваги протягом тривалого часу, є важливим аспектом, який західні інженери намагаються враховувати при створенні нових систем озброєнь, по можливості автоматизуючи багато процесів. Деякі військові аналітики раніше висловлювали думку, що саме втома екіпажу крейсера «Москва» і призвела до його знищення. Адже довге чергування зменшило увагу операторів, зменшивши час на відбиття атаки українських протикорабельних ракет. Очевидно, той самий чинник і призводить до все частішого знищення ЗРК «Тор». Ну, дійсно, розвиток протиповітряної оборони залишається вкрай важливим напрямком. І коли ми говоримо про власні спроможності створення зенітно-ракетних комплексів, то це головна ініціатива від державного КБ «Луч», яке ще 21-го року пропонувало Міністерству оборони три комплекси. Один комплекс там до 10 кілометрів, другий комплекс там до 30 кілометрів по дальності, а третій там до близько 100 кілометрів. Так от, умовно кажучи, всі ці комплекси, зокрема другий, третій, там середньої великої дальності, вони могли бути готові впродовж 2 років і при фінансуванні десь 40 мільйонів доларів за цими проектами. Це говорив гендиректор КБ «Луч» Олег Петрович Коростельов. Але тоді Міністерство оборони не знайшло гроші на ці проекти. Зараз, як ми бачимо, оборонне відомство нарешті повертається до цих проєктів. Але коли ми говоримо про комплекс «Корал», про який згадує новий заступник міністра оборони, то насправді це комплекс з дальністю дії до 30 кілометрів з новою ракетою, а комплекс більшої потужності до 100 кілометрів, він має іншу назву. І там фактично дійсно передбачаються варіації боротьби з балістичними цілями противника. Але розуміємо, що 2 роки з 21-го року і 2 роки в умовах, коли ворог атакує наші об'єкти, то це, напевно, різні часові показники. І зараз треба сконцентруватися на тому, аби забезпечити безпеку створення цих ДРК і нову кооперацію. І тут нагадаю, що 6 грудня буде зустріч в Сполучених Штатах, куди їдуть наші оборонні компанії, для того, аби провести другий формат зустрічі з партнерами зі США для створення і посилення оборонно-промислової кооперації. Сподіваюся, що допомога США за певними напрямками зараз буде вкрай корисна для пришвидшення, в тому числі, і національних проєктів для створення зенітно-ракетних комплексів. Пане Сергію, в одному із збитих шахедів, якими регулярно майже щоночі та щоночі атакує Росія українські тили і міста, було знайдено 40-кілограмову термобаричну бойову головку. Її прирівнюють, кажуть, до заряду сонцепьока. Наскільки це? Ну, може це от поодинокий випадок, чи вони це на конвейер ставлять? І взагалі з таким зарядом воно ще й літає, чи як? Що це знайшли наші оборонці і збили? Так, ми про цей боєприпас писали на сайті Defense Express. Фактично йдеться заміна уламкового фугасного боєприпасу на термобаричний, який має більшу потужність при влученні у будівлі, тому що термобарична суміш зазвичай ефективніша саме в закритих приміщеннях. Але це не має масового застосування, тому що я там спілкувався з іншими фахівцями, вони говорять про те, що це поодинокий випадок. І поки що немає ознак переходу на масову використання термобару.
У будь-якому разі це говорить лише про те, що ворог намагається експериментувати з цим зразком озброєння, а з іншого боку знову там порушує питання про більш активну роботу нашої протиповітряної оборони. Так що в будь-якому разі це загалом ситуацію на протистоянні з шахедами не змінить, хоча бачимо, що певна динаміка в допрацюванні цих зразків ворог здійснює. Якщо вони поставлять на потік ось такі удосконалені шахеди, чи будемо ми мати чим збивати їх, чи будемо мати достатньо оцих засобів для боротьби із дронами? І з іншої сторони, якщо навіть зіб'ємо, то чи руйнування від падіння уламків таких дронів можуть бути потужнішими? У нас одна хвилина, пане Сергію. Ну, насправді ми бачимо, що ворог використовує шахеди майже кожної ночі. От сьогодні ми говоримо, що з 23 було 18 збито. Ефективність бойової цієї частини є частково більшою в порівнянні уламково-фугасною. Розширення засобів знищення дійсно збільшується. Згадуємо про роботу наших мобільних загонів, про передачу гепардів з боку Німеччини, про ставку на зимовий пакет, який передбачає засоби протиповітряної оборони. Що в будь-якому разі посилення ППО мінімізує якісь зміни в тактиці ворога використання шахедів. 4 травня 2023 року – історична подія. Збройні сили України у небі над Києвом збивають гіперзвукову ракету «Кинджал». Таким чином, отримавши від партнерів системи протиповітряної оборони «Петріот», ЗСУ успішно випробували їх, заодно розбивши надрузки міф Російської Федерації про невловимий аналоговнітний «Кинджал». Є успішна робота. Головне те, що нарешті міф головний рашистів відносно гіперзвукового озброєння був зруйнований. У серпні повітряні сили повідомляли, що ЗСУ знищили вже 14 кинджалів. Утім, ці ракети й далі загрожують українцям, зокрема й пасивно. Через постійні тренування російських пілотів на винищувачах повітряні сили реагують на загрозу і оголошують тривогу в усіх областях. У листопаді через російські міги носії гіперзвукових ракет «Кинджал» повітряна тривога тривала замість звичної півтори години удвічі довше. Тоді військові назвали причину – ворог відпрацьовує до заправлення в повітрі. За час воєнного стану лише у столиці України пролунало понад 900 сповіщень про небезпеку. Це понад 1060 тривожних годин. Коли лунає знак небезпеки з повітря, це впливає на роботу громадського транспорту, шкіл, садків, підприємств, закладів торгівлі та культури. Але у повітряних силах в інтерв'ю РБК «Україна» розповіли, вартові неба і надалі інформуватимуть про загрозу через міги і надаватимуть цю інформацію оперативному черговому ДСНС, зокрема в Києві. Саме він запускає систему оповіщення. Якщо є точна інформація, що міг-31К не становить загрози, тоді, звичайно, не буде оголошуватись тривоги. Наші західні партнери країн НАТО намагаються якомога швидше і якомога повніше інформувати нас про той чи інший проліт. Літ Міг-31К. Плюс є наша розвідка. Але не завжди є інформація, з ракетою він летить чи без. Чи це просто переліт, чи це бойовий виліт, чи просто тренувальний політ.